Зламався від удару суперників та ще позмагається за місце у категоріях. Колективи. Запальне тріо Багіров Бенд. Ви будете в наступному турі змагатися. Невиправні романтики з гурту 22 вік. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую. Ви проходите далі. Хлопці. Магнетичний Костя. Така як ти була раз на все життя. Від нас так за сьогоднішній виступ. Спасибо, що... Проникливий Гігі. Ти проходиш далі. Спасибо. Мужній Бесо. Ми говоримо вам «да». Дівчата. Грайлива Ірина. I got the eye of a tiger, the fighter, straight into the fire, the summer, the champion. Есть у тебя возможность завтра спеть. Спасибо. Космічна Меті. And I'm pretty, pretty good. Чарівна Інгрет. Я завіщаю, не вернеться. Дівчонки, аріведерчі, ви продовжуєте бути конкурентками. Старші за 25. Яскрава Юля. Проходите дальше. Начинайте жить здесь. Глибокий Олексій. Рождение и смерть в каждом миге. До завтра вы прошли. Харизматичный Георгий. If you wanna cheat it. Ми говоримо вам «да», до завтра.